Арчер не безпідставно вважається однією з найбільш просунутих систем артилерійських на даний час. Вона дуже сильно посилить наші можливості, в першу чергу завдяки мобільності і дальності вогню. Вона, я думаю, може буде використовуватись як, по-перше, контрбатарейна боротьба, тому що вона може підскочити кудись, дістати далеко, наваляти тим, хто ображає піхоту, і сама залишитись при тому непоміченою і неушкодженою відповідно. Таку характеристику Олексій дає самохідній артилерійській установці, виробленої у Швеції, Archer, у перекладі з англійської лучник. Може уразити декілька цілей одночасно, тобто вона стріляє, перший снаряд ще в повітрі, останній вилітає, ви вже складаєтесь, і всі снаряди падають одночасно. Це значно посилює, по-перше, психологічний ефект на противника. Бити далі, точніше, швидше та постійно маневрувати. Основна формула успіху – САУ «Арчер». Машина важить 30 тонн, розвиває швидкість до 65 кілометрів за годину, має гаубицю калібром 155 міліметрів, що здатна влучити в ціль на відстані до 60 кілометрів. У більшості російських САУ цей показник менший. Екіпаж 4 людини, але пишуть, що навіть 2 людей достатньо для того, щоб вона вже працювала. Там немає заряджаючого, там все робить автоматика. І це дозволяє їй досягати швидкострільності аж до 8 пострілів на хвилину в режимі там Rapid Fire. Це дуже вражаючий результат. З точки зору, скажімо, контрбатарейної боротьби, вона має найвищі показники в світі. Вона була б нам вкрай потрібна для ведення бойових дій. І цей прем'єр Швеції, який зараз вирішує питання по наданню, в свій час, коли були в опозиції, критикував уряд Швеції відносно того, що вони не настільки рішуче здійснюють такі кроки. Тому маємо надію, що в найближчий час це відбудеться і наші гармаші отримують таку дуже важливу і потрібну нам зброю. Висока мобільність – одна з головних переваг САУ «Арчер». Здатність нанести удар по ворогу та швидко змінити позицію дає можливість врятувати коштовну техніку від удару у відповідь, а головне – зберегти життя артилеристів. Експерти наголошують, самохідні арт-установки від західних партнерів суттєво підвищили ефективність сил оборони на фронті. Весною 22-го року, минулому році, російська артилерія просто домінувала, то останнім часом досить значно збільшилась втрати росіян саме в артилерії. Якщо ми не можемо відповідати там 10 на 10 пострілів, то ми можемо діставати далі, бити точніше і вибивати власне ворожі артилерійські системи. Ми придушуємо ворожу артилерію, таким чином роблячи життя простіше і краще для нашої піхоти, танкістів і всіх, хто в полі. Шведські САУ могли б суттєво підвищити бойові спроможності української армії, кажуть наші експерти. І Міноборони Швеції ще у січні включило їхні самохідні арт-установки «Арчер» та боєприпаси в один із пакетів військової допомоги Україні. А днями міністр оборони Швеції заявив, його країна планує надати новий пакет на понад 300 мільйонів доларів. Там, зокрема, будуть боєприпаси 155-го калібру та запчастини до шведської броньованої техніки. Ми повинні підготуватися до того факту, що це може бути довготривала війна, і нам потрібна довгострокова перспектива, щоб ми могли підтримувати ті платформи, які ми надсилаємо в Україну. Роман Барашев, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».